Гра була дуже напружена, і результат, саме результат в деякій мірі давив на нас. І, на жаль, дуже важко пропускати м'ячі на останніх хвилинах. Не було концентрації деяких гравців. Але все ж таки, завдяки тому, що ми провели вдало, я так думаю, що вдало провели трансферну кампанію і запросили таких гравців, які можуть допомогти нашій команді. Тому ми все ж таки не втрачаємо надії на те, що результат саме завдяки цьому і до нас прийде. Чи очікували від кардинала сьогодні такого опору серйозного? Команда на останньому місці? Ну, це нічого не значить, що вони на останньому місці. Вони зараз, скажімо так, набирають оберти. І саме в таких матчах і показують той результат. Хто вам запам'ятався по сьогоднішній грі в команді суперників і вашій команді? Ну, на дуже високому своєму рівні зіграв Піддубний. Він, скажімо так, і зробив цей останній м'яч в наші ворота. Тому, напевно, Піддубний. Ну, і я думаю, що вся команда грала дуже добре. Я хочу сказати, що ми також використовували ті моменти, які в нас були. На жаль, результат змінювався як в ту, так і в іншу сторону. Все ж таки більш в деяких моментах пощастило все ж таки кардинала. Ну, якщо виграли гру, значить гра вдалася. І саме головне, щоб там не говорили, як кажуть, гра забувається, результат остається. Да? Значить, три очка завоювали. Вже на сьогоднішній день залізли в плей-офф поки. І, ну, значить, непогано з такої сторони. Але по самій грі ясно, що я якби не задоволений грою, тому що гра не вдавалася, ну, не вийшло. Хоча не можна так говорити, що команда слабка, да? Порівняно з тими іграми, що я передивлявся, що вони грали до нашої гри. Команда змінилася, прийшло до них три нових гравця, які, ну, Локомотив віддав їм в оренду. Зразу їхня одна четвірка оживилася і важко було проти неї грати. Ну, гравці їхні такі масивні і, ну, нав'язують боротьбу з таким явно вираженим стовпом, як в нас Новак, да? Шамлі, який за збірну України грав, навіть забував голи, можна сказати, гравець збірної України. Да? І, ну, важкувато було в нас через те, що в нас Новак там прихворів, то наш якби лідер, да, команди один вибув, і це і нам стало важче грати без нього, тому що треба було перебудовувати гру, то якби стовба такого не було. Десь я пробував Ситника, але не вийшло йому в цій грі. Ну, значить, суперник так нам, як суперник дозволяв, так ми і грали, отак скажу. Але саме головне, що три очка взяли, ясно, що глядачам, десь себе кажуть, валідольна гра. І, а як для мене, для тренера, трошки не те, то що не було комбінаційної гри, отак на жилах, да, була така гра на жилах. Ну, когось можна відзначити, ну, там, от, сьогоднішній рік, хто виклався там на 150% із кардинала? У мене є свої суб'єктивно такі враження, але хотілося почути від вас. Ну, як на мене, то... Ну, так, якби з боку, ну, сказати можна, що Андрій Киданов, да, так явно там хотів доказати, забити гол, ну і Басіч. Але все одно і той десь там не допрацьовували в якихось там окремих епізодах. Ну, є до чого рости. І не хочу так особо кажу виділяти нікого, то що всі рівно грали, всі старалися. Ну, от Гурко, наприклад. Ні, Гурко то само собою. То я Гурка не беру. Гурко це зараз в нас явно там, як подаєш, теж лідер, ну, виручає. Він відчув, що він перший вратар і, ну, за рахунок вратар півкоманди, да? І він нам Рівий якраз він нас є, да, ще плюс гольовий пас дав, молодець. Ледь не привіз цивільний удар. Ні, то це таке буває. Ну, от про другий гол, про вирішальний, як там все було? Там ви там в центрі подій були якраз. Конек мій такий, да?
Вже я такі голи забуваю, знаєш. Ну ні, ну просто що якби у нас таких от якраз було моментів, я казав роздягальні, таких було там от, три моменти точно, що я пам'ятаю, ну без моєї участі, там раз Киданов, Басіч і ще хтось один. То, ну, але кажу, якщо в мене вже цього досвіду хватає, да, якраз десь то зробити ювелірну паузу, таку, щоб там видержати і віддати той точний пас, щоб вже гравець хтось вибіг і спокійно міг забити його, ну там, якби воротаря відрізати, то їм десь, ну, їм ще треба трошки пограти, щоб досвіду цього добути. По пропущеному голу там можна говорити? До кого там? Ну, по пропущеному голу, там, як, ну, так як я по ігрі з боку бачив, то там трошки, ні, ну там дармовіс не допрацював і дозволив гравцю спокійно рухатись, там пробити, а ну, дали пробити, то там рикошет і вже Ваня нічого не міг зробити. Хоча кажу, що ну, дорікати там навіть тому самому дармовізу немає як, тому що людина працює на роботі там, з 10 до 10 вечора, да, і десь там викраює ті хвилини, години, щоб прийти час від часу потренуватися. Так що, ну, поки він, я кажу, то як навіть не, ну, не професіонал, любитель приходить. Отак. Поки так. До продиксима, який там буде план підготовки, за який настрій? Ну, буде ще тиждень підготовитись, тому що я ж говорю, що знаєте, якщо там все-таки ми награвались, там, ну, у нас було в одній четвірці була там награвались ми на Новака, да? Зараз Новака немає, мало часу. От, вроді ми награвали, але ну, от видно було, що вроді гравці кажуть, да-да, я все розумію, але в ігрі виходить градус накал і пульс зашкалює, то вони зразу вже все забувають. І це я кажу, це. Не забувайте, що Киданови, да, які от грали, вони тільки грають, другий тиждень в команді тренуються. Якщо оці гравці, які з нами вже там, навіть ті самі там Зілінський, Крючок, ні, ну Крючок вже ще з того року, ну ці, що з нами тренуються, то вони от там два місяці вже, а ці два тижні. Ну, все одно треба якийсь їм час, щоб не казати, якось, ну треба там їм, і, як кажуть, на адаптацію, і прижитись там, і ці комбінації. Ну, бо навіть сьогодні комбінації у нас не виходили не через те, що там, ми їх не хотіли робити, а через те, що гравці ще їх не награли. От ми маємо її робити комбінації, але раз то він туди побіг, все, вже комбінація не буде проходити, тому що нема зіграності, да? Це треба їм все-таки час. Ну, от психологічно, наскільки ці дві важливо, ці дві перемоги були от важливі для кардинала? Вони саме, ну ясно, що психологічно це що неоцінені до нас такі ігри, плюс що, ну, 6 очок, що ми вже підлізли так. Будемо думати, да, програли би, то це майже все аутсайдери, і вже там нема що навіть далі, вже там, якби, грубо говоря, награвати молодих гравців, всіх таких там, от 95-96 і все, да, там. А так все, хай, ну, по чуть-чуть, говорю, щоб награватися, і завдання, щоб майстерність зростала гравців, да, щоб нав'язати боротьбу, щоб все ж таки нав'язати боротьбу сильнішим командам, енергії, локомотиву. Будемо надіятися, що Новак, ну, поправиться на наступну гру, да, і буде бойовий в нас склад. А що про продикцію можете судово сказати? Ви слідкуєте? Ну, і грали, да, вже, да, що ні, ви, ну, сьогодні представляєте? Ну, грали ми, то там ще не було всіх гравців. Ну, ну як, всі досвідчені гравці, якщо по людях взяти, то є там Локомотив, да, і от мені кажеться продикцію. Тому що той самий Волянюк, Ланко, там два чуднових, К'яго, цей, що грав там і в Шахтарі, і в Єнаківці, бразилець, да? Плюс Ципун, вратар збірної, там Бісалов з Локомотивом. Ну, всі гравці, які там були в збірні, і молодіжній збірні, в Локомотиві, там, да? Дуже потужний склад, всі, як кажуть, погравші люди, Скорий, які, ну, там, пару раз чемпіоном були вони, да? Значить, буде гра непроста, ну, але це все, все треба готуватись. Ну, як ми підготуємося, як ми їм нав'яжемо свою боротьбу, як ми поставимо свою їм гру, так і ми будемо грати. Якщо ми не зможемо цього зробити, буде важко, да? Будемо надіятися на Гурка і десь шукати свої контратаки. Буде видно. Буду думати ще, як строїти гру. Ну, немає стабільності такої. Ну, говорю, це жду від них, щоб не я брав на себе гру, а вони. То... Не будемо тоді затримувати, готуйтеся вже до наступної гри. Вже сьогоднішнього дня буду, навіть, ну, сьогоднішнього дня вже буду приходити, да, і вже буду, да, вже буду дивитися, ні, ну, все буду вже передивлятися, буду ті касети, не касети ці, крутити ці матчі, мені до дир буду старати, мені, щоб
всі їхні слабкі сторони. Працюємо, говорю, працюємо, поки так. Вибачайте, що ну, може хочеться краще, але ну, поки так. І хлопці стараються, кажу, що в мене якби, так, до них претензій немає по самовіддачі. Ну, майстерність желає лучшого так.